мешкають поблизу величезного смітника. Жителі села Хацькі на Черкащині роками потерпають від стихійних звалищ. Чи їх створили ті, хто не хочуть платити за вивезення непотребу? Бо навіщо витрачати гроші, якщо сміття можна просто викинути край села? Місцеві вже навіть воду з криниць не п'ють, кажуть, смердить. Прибрати незаконне звалище грошей немає, як зрештою і сподівань, що люди отямляться і перестануть засмічувати свою ж землю. Репортаж Ірини Цимбал. Замість молодого листя дерева тут буквально обвішані пакетами. Весняній траві не пробитися з-під гір сміття. Жителі села Хацьке потерпають від стихійних звалищ. Пані Валентина живе за кількадесят метрів від величезного смітника. І все це летить до мене в двір. Оці пакети, оце все. Оце тільки вітер і починається. Тут під поле постоянні. Постоянно це полять, о, і все туди. І все до нас. Жити тут дуже, дуже важко. Воду місцеві купують у магазині. З криниці не беруть уже років чотири. Кажуть, вона брудна і смердить. Її невозможно пити, тому що вона і воняє, і якась мазута виділяється з неї. Прямо таке, як взяли води, а воно прямо як ото солярки нальєш, чи не масло, як масло нальєш, і прямо потім по воді таке масло плаває. Вода, тобто, вже пропитана тим відходами, які на свалці знаходяться. Купи сміття буквально встиляють околиці села, звозять його сюди роками. Щойно стемніє, везуть легковиками, вантажівками. Не лише заїжджі, а й місцеві не гребують звільнитися тут від непотребу. Було такі моменти, підходили, казали, що це не робіть цього той. Посилали на всі три букви і тому подобно, з угрозами було. І великими машинами було, що грузовими везуть, ну, непонятно откуди, ну, я ж кажу, що везуть. Всі, хто, видать, десь знає. За 5 років зверталися до всіх, і до сільського старости, і до голови. Торік у листопаді Держекоінспекція відреагувала на звернення жителів. У результаті перевірки керівництво ОТГ притягнули до адмінвідповідальності і зобов'язали прибрати звалище. Штраф село сплатило, але сміття нікуди не зникло. Сміттєзвалища там незаконні. Раніше ми не могли притягувати органи місцевого самоврядування. Зараз це питання розглядається. Угоди на вивезення сміття на офіційний полігон відходів уклала лише половина власників домогосподарств з понад 1500, пояснює очільник громади. Каже, періодично смітник підгортають, іноді залучають правоохоронців, щоб достукатися до решти жителів. Але прибрати незаконне звалище – ні за що. Ви уявляєте, що таке прибрати сміттєзвалище, якому 30-40 років? Це років 4-5 назад, це більше 600 тисяч. І жоден бюджет зараз не зможе виділити таку суму. Цього місяця екологи знову планують перевірку в цій громаді. Якщо нині максимальний штраф 1700 гривень, то тепер можуть нарахувати збитки за забруднення землі. А це вже десятки і навіть сотні тисяч гривень. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, «Факти», ICTV.